може нам, людям, треба бути більш людяними. І оце відповідь на ці всі виклики. Ну так, дякую, що сказали. От я коли показую якісь драматичні картини, я сподіваюся, що люди відреагують саме як ви. Ми ж люди. Humans. Ми маємо самі зрозуміти, які у нас пріоритети. Навіщо ми живемо? І що ми хочемо від свого життя? Там наші там щоденні лінощі. От німці беруть і літають на літаках щотижня на Тенеріфе просто відпочити. Тобто культура споживання. Тому що є в 44-му році ще міжнародна така правило, що не оподатковує керосин і паливо для літаків. Бачите, вони літають як хочуть. З 44-го року вони не рахують податки на цей авіапальне. От як ми плануємо, якби ми планували наші вихідні, німці, якби не було так дешево літати. Ну, ми говоримо, що цивілізація нових людей має постати. Де буде цінуватися свобода, але це буде не свобода бути мільярдером за рахунок всіх інших. Тобто люди відрізняються від тварин тим, що вони можуть облаштуватися так, щоб не треба було жити за рахунок тільки одних. Тому що ми можемо жерти одне одного, тільки щоб інвесторам сподобалося, але тоді ми руйнуємо світ. Тому це не тільки держава, тільки бізнес, це ціла цивілізація. Ми маємо зрозуміти, куди ми рухаємося.